Започаткували Всесвітній день дітей ще в далекому 1954 році, коли вперше підняли питання про права тих, хто не досяг повноліття. В наші дні турботи за дітям починається ще задовго до народження. Термін вагітності Аліси Ільичової – 18 тижнів, але вона вже знає не тільки стать немовляти, а й стежить за його станом та самопочуттям. Дуже приємно наблюдати, коли ти можеш лежати, дивитися і чувствувати одновременно. Дуже так трогательно. Сучасне обладнання допомагає не тільки діагностувати та попереджувати патології чи хвороби, але повністю показує батькам, що робить дитинка. Завдяки 3D-технологіям мама може спостерігати навіть за емоціями свого чада. Благодаря современним технологіям ми можемо видіти личико малыша, його поведінчі реакції, починаючи, опять же, з 12 недель беременності. Це дуже все цікаво. Необычно. Але більше радісних емоцій батьки отримують після народження, коли мають змогу тримати свою дитину та спостерігати за нею без монітору. Вже в перші секунди життя кожне немовля кладуть на груди мамі. І саме цей момент встановлюється тісний зв'язок, який допомагає жити та відчувати всю ласку та любов рідної людини. Я, як тільки родила, мені її одразу положили на грудь. Це дуже дорого стоїть, сльози на глазах. Вот. Щастя... просто до небес, скажем так, и девочки очень заботливо отнеслись и относятся до сих пор. Вообще все супер. Так буває, що немовля народжуються попередньо, раніше терміну. З 2007 року у нас, в Україні, навіть такі малюки з екстремально малою вагою від 500 грам вважаються повноцінними членами суспільства. В кожному пологовому будинку відкриті відділення інтенсивної терапії, куди потрапляють не тільки недоношені, а й народжені з патологією. Зараз тут немає жодного пацієнта, який би потребував особливих умов, що насправді є добрим знаком, адже означає, що дітки народжуються здоровими. А в этом отделении все готово для того, чтобы оказывать помощь тем деткам, которые либо родились нездоровыми, либо родились недоношенными. И вот такая приятность сегодня, Всемирному дню ребенка, к Международному дню педиатра. У нас в отделении нет ни одного ребенка. Для акушеров-гинекологов это отлично. У відділенні створені всі умови для того, щоб мама могла перебувати якомога більше з дитиною. Малюки відчувають турботу і йдуть швидше на одужання. Сьогодні всі дитячі реанімації разрешено відкрити їх. Тобто, якщо стан дітей дозволяє, батьки приглашають. Але мама, як правило, має свободний доступ. І в будь-який момент, коли їй це хочеться, коли у неї є така потреба, вона може тут знаходитися. Дуже важливо, аби малеча отримувала увагу та турботу, адже цим маленьким, незахищеним клубочком щастя необхідні умови для правильного розвитку можуть забезпечити тільки дорослі. Піклуйтесь про своїх діток. І зі святом!